Це околиця Козови. Поряд із єврейським цвинтарем відкривають меморіал розстріляним євреям. За словами голови обласної організації «Єврейська община» Ігоря Бандзарука, на цьому місці 17 квітня 1943 року розстріляли понад 1000 осіб. Директорка Козівського районного краєзнавчого музею Алла Улішак 8 років досліджувала, що відбувалося в Козівському гетто впродовж 1941-43 років. Тут у кількох ямах їх було розстріляно. Над цими ямами були прокладені дошки. Люди заходили на дошки, їх убивали. Дехто падав живими, дехто напівживими. Загальна цифра осіб єврейської національності, яка загинула в період з 1941 до 1943 років, 2,5 тисячі людей. Це ті, які були розстріляні. А якщо додати ті, що загинули від голоду, холоду, а також тифу, який панував в Козівському гетто, і додати тих осіб, які були вивезені в різні табори, в тому числі трудові, нетрудові табори, то ця цифра складає 4,5 тисячі осіб. Козівський селищний голова Ярослав Адамів розповідає, що чув про це місце від старожилів. Моєї жінки бабуся 1925 року народження, яка пережила і Другу світову війну, і багато інших подій. Розказували про дане місце, про що тут було розстріляно масові розстріли євреїв. І ще після поховання, після розстрілів, тут земля ще гуділа тиждень, і було чути і стогони. І, так кажуть очевидці. Про це місце, я думаю, що знають наші козівчани всі, тому тут ніхто нічого не будує, тут ніхто ніколи, навіть, я би сказав, навіть не випасають худобу. 48 тисяч гривень – вартість меморіалу. Кошти надав Рабинський центр Європи, каже директор цього центру Ар'є Голдберг. За його словами, такі пам'ятники є у 5 областях України. Чернівці, Пирятин, Козова, Махнівка, Вінниця. Ми зараз тут, щоб нагадати, що ми не забуваємо те, що німці зробили. У Тернопільській області Рабинський центр Європи відновив 6 єврейських цвинтарів, повідомив Ігор Бандзарук. Зараз дуже багато в Тернопільській області, вже 6 цвинтарів встановлені завдяки роботі такої організації всесвітньої європейської. Це працює Яновер, Яна і Равіни, вони встановлюють цвинтарі по всій Україні, і в Україні, і в Європі, і в Тернопільській області вже 6-й цвинтар встановлений. От в Козові один з 6, який за останні 2 роки був приведений до порядку. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.